У нас ще висить екран, черговий все бачить, заносяться в історію. 11:27, наприклад. Машина 3 години ночі, де була? Он відкриває, і вона вам зараз може показати, де вона була. Это вопрос снятый, я думаю, к нему не стоит возвращаться, что там в Фейсбуке Антон Антонович пишет, я выехал в 9 годин ранку, передо мной ни одной машины не было. Ну, позвоним им, пришлем перед того, персонально. Персонально. Часткова информация є на сайті Transport.cv.ua, на який є посилання з сайту міської ради. Там можна побачити, які вулиці були прочищені. Зараз це показують сайт Transport.cv.ua, так? Так. Ну, от, власне кажучи, ви можете вибрати транспортні одиниці міськшепа, подивитися, де як працювали. Крім того, є поки що закрита робоча зона, ну, закрита зона більш професійна для керівництва шепа, для комунальних підприємств. Можна подивитися кожну машину, коли вона виїхала, коли вона зупинялася, коли вона заправлялася, які вулиці вона обстежу, прочищала.